8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено на сході країни. Окупанти здійснили 18 обстрілів, 5 разів били з мінометів, переважно на Луганщині. Найманці активно застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. За даними штабу операції об'єднаних сил, українські військові знищили 4 окупантів, 11 поранено. Армійці також знищили ворожу броньовану бойову машину та позашляховик. 6 людей загинуло у ДТП на Донеччині. На трасі між містами Мар'їнка та Курахове напередодні не розминулися 2 легкові автівки. Наслідок зіткнення одна з них загорілася. На місці аварії загинули 5 людей. Ще 3 постраждалих ушпиталили до Курахівської міської лікарні, де один із них помер. За життя 2 інших наразі борються медики. На Луганщині негода залишила без електропостачання майже 800 споживачів одразу у 3 районах. У Біловодському повністю знеструмлено 7 населених пунктів, іще 3 частково. Причина зникнення електрики – обмерзання дротів. Наразі в кількох населених пунктах вдалося відновити постачання електрики. У решті роботи тривають, однак через снігові замети не скрізь може дістатися техніка. Уряд подаватиме апеляцію на рішення Окружного адміністративного суду Києва щодо відсторонення Уляни Супрун від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я. Раніше підтримку урядниці висловив прем'єр-міністр Володимир Гройсман та президент Петро Порошенко. Засідання Кабінету міністрів відбудеться сьогодні в день. Ми будемо продовжувати реформу охорони здоров'я. І ні в кого немає сумніву, що ми будемо стояти твердо на позиції продовження реформи, підтримки Уляни і підтримки всієї команди. Тому що вони якраз розчищають те, що було накопичено, той весь бруд в цій системі. Ну а тим часом у Вишгороді на Київщині бракує сімейних лікарів. Місто розташоване поблизу столиці і за останні роки фактично перетворилося на її передмістя. Тож реальна кількість населення там чи не вдвічі більша за офіційні дані. Така, м'яко кажучи, неточність, зокрема, і призвела до нестачі медиків. Відтак, останнім часом деякі вишгородці скаржаться на відмову лікарів підписувати декларації. У ситуації розбиралася Катерина Сривкова. Єдине місце у Вишгороді, де можна обрати сімейного лікаря і підписати декларацію – центр первинної медико-санітарної допомоги. Однак і там тепер відмовляють. Місцеві висловлюють обурення у соцмережах. Кажуть, записатися на прийом останнім часом украй тяжко. В місті Вишгороді у нас офіційно зареєстровано 23 тисячі населення. 16 врачей, які працюють у нас, чисто теоретично, абсолютно нормально. Но в зв'язку з тим, що саме в Вишгороді проживає населення більше 50 тисяч, і, звісно, врачей не вистачає. Щоб медиків вистачило на всіх, їх має бути хоча б 27. Тетяна – сімейний лікар. Більше вона вже не може набирати пацієнтів, адже не встигне їх оглядати. Для сімейного лікаря рекомендована кількість 1800. На сьогоднішній день в мене близько 2000. Чим більше пацієнтів, тим менше уваги можна приділити йому, і це впливає на якість надання медичної допомоги. Проте лікарі запевняють, медичною допомогою забезпечують усіх. Медицинське обслуговування отримує абсолютно все. Підписану декларацію, не підписану декларацію. Тих людей, які у нас по записі йдуть, а їх приймають, звісно. А є ті люди, які не записувались, вони прийшли, можуть говорити про те, що нас не хочуть приймати, але це все неправда. Навіть якщо нових лікарів і знайдуть, для них немає робочих місць. У центрі жодного вільного кабінету. Ми звернулися до департаменту охорони здоров'я. Там запевнили, проблеми знають і над ними працюють. Майбутні кадри наразі вже закінчують інтернатуру. Забезпечити їм робочі місця має місцева влада. 7 лікарів, які навчаються в інтернатурі і прийдуть працювати саме в Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Вишгорода. Ми будемо звертатися до Вишгородської районної державної адміністрації з тим, щоб вони працювали з забудовниками і в новобудовах виділялися приміщення для облаштування амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Проблему обіцяють вирішити протягом року, а поки що пацієнтам радять підписувати декларації з лікарями найближчих сіл – Хотянівки та Нових Петрівців. Катерина Сривкова, Валентин Біліч, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер». Ватикан може стати посередником у венесуельській кризі. Виступити миротворцем готовий Папа Римський Франциск. Про це він повідомив журналістів дорогою з Абу-Дабі до Рима. Однак втручання Ватикану можливе лише за однієї умови. Президент і лідер опозиції мають офіційно попросити про допомогу. За словами папи, Мадуро йому листа вже написав.
У Франції схвалили закон щодо обмеження прав демонстрантів. Документ спрямований на розширення повноважень поліції, протидії вандалам і хуліганам. Представники влади та правоохоронці зможуть без будь-якого рішення суду забороняти участь у мітингах особам, щодо яких мають підозри. Крім того, демонстрантам не дозволять будь-які види маскування. Порушення заборон потягне за собою півроку ув'язнення або штраф від 7,5 до 15 тисяч євро. Зараз законопроект чекає на схвалення у Сенаті. Лебеді, криголами, міцні морози випробовують птахів у британському Нотінгемширі. Щоб пересуватися озером, пернатим доводиться буквально торувати собі шлях. На відео, яке оприлюднила тамтешня благодійна організація із захисту дикої природи, лебідь підпливає до замерзлої ділянки, штовхає її шиєю та ламає кригу на водоймі. Скандали у британській монаршій родині. 52-річний австралієць назвався позашлюбним сином принца Чарльза та його другої дружини Каміли. Ще й заявив про свої права на престол. В інтерв'ю австралійській пресі він сказав, що став плодом забороненого кохання 18-річного принца та 19-річної Каміли. І тому його віддали на усиновлення. Перша дружина принца Діана, з якою Чарльз побрався через 15 років після народження хлопця, нібито знала про його існування і збиралася оприлюднити цю інформацію, але не встигла через фатальну катастрофу. Члени королівської родини наразі ніяк не коментують цю інформацію. У Вінниці оголосили збір грошей на реставрацію єдиного в місті органа. За 20 років звучання в костелі його пошкодили коливання температури і вібрації від трамвайної колії. Тепер інструмент майже в аварійному стані. Подробиці знає Іванна Ілліна. На богослужіння до цього костелу щодня сходяться сотні вінничан, адже лише тут можна почути орган. Цей інструмент єдиний у місті. Його побудували у Німеччині 35 років тому. Тоді привезли до органного залу у Вінницю, а за кілька років до костелу Пречистої Діви Марії Ангельської. Він пережив, можна сказати, повну руйнацію, тому що він був досить варварськи перенесений. І пізніше вже він, можна сказати, воскресав з мертвих тут у нас за допомогою органмайстра Єжи Куклі. У храмі орган звучить понад 20 років. За цей час його не ремонтували через брак коштів. Саме тому інструмент поступово виходить із ладу. Порушені ущільнення від лад. Порушені висохли, практично пересохли фільцеві частини. Це треба його розібрати, почистити, потім зібрати і переінтонувати весь цей інструмент. А це небагато, немало 2085 труб. Причин руйнації органу, кажуть фахівці, удосталь. І проблема не лише у деталях, які потребують заміни. Він в такому місці знаходиться, де є колосальні вібрації від транспорту, бо загалом біля цієї центральної вулиці є підземні ходи. І вони резонують, якщо йде трамвай, який важить 40 тонн, то вібрації відчуваються. Відремонтувати інструмент тут самотужки неможливо. Зробити це в змозі лише майстер-професіонал. Ми просили і благали, можна сказати так, нашого друга, от цього органмейстра Єжи Куклі, щоб він приїхав і зробив нам цей ремонт. По нашим оцінкам, по оцінкам органмейстрів, це вартуватиме біля 20 тисяч євро. За місяць на цьому органі відіграють понад півсотні служб та концертів. Без його звучання жителі Вінниці костел вже не уявляють. Утім, якщо необхідну суму на ремонт інструменту не зберуть, вінницький орган може замовкнути назавжди. Іванна Ілліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.